Вони тримали оборону в Маріуполі на заводі «Азовсталь» майже 3 місяці. Не вистачало їжі, питної води, ліків, постійні обстріли з боку рашистів, з усього можливого. Артилерія, будь-яка і будь-якого калібру, авіація. Згодом наші захисники вимушено потрапили до полону. Минулого тижня відбувся найбільший обмін полонених в Запорізькій області. 144 військових, прикордонників, поліцейських, нацгвардійців, з них 95, які боронили Маріуполь. Наразі українські захисники, яким потрібна медична допомога, перебувають у лікарні. Бійці згадують дні, коли перебували у полоні. Кажуть, що харчували дуже погано. Видавали їжу маленькими порціями. Поранених бійців доправляли до госпіталю у Донецьку. Медики були негативно налаштовані щодо наших військових. Питалися, як би нас морально загнобити, якщо так можна було сказати. Зачем пішов воювати? Їм цього просто не об'яснити. Вони на нас... Більшість були злі за того, що їхні чоловіки, сини в Маріуполі воювали проти нас. І я так розумію, що там і залишилися. Процес обміну кілька разів зривався. Сказали, що українська сторона відмовляється вас забирати. Вони там казали, що ми готові вас вже просто так віддати. Звісно, ніхто в це не вірив. І нас обратно. Володимир народився в Маріуполі, тому захищати рідне місто пішов з перших днів вторгнення рашистів. До війни працював водієм на «Азовсталі». Понад 2 місяці тримав оборону у складі полку «Азов». 5 травня відвозив до госпіталя їжу і потрапив під обстріл. Отримав поранення. Ми тримати оборону далі не могли. Ми не могли далі тримати оборону. Наш командир Азову домовився, щоб спочатку вивезли поранених. Нас на ношах виносили ті, які були лежачі, перших винесли нас, а потім усіх інших. Так звані «освободітелі» були безжальні. Гатили по місту та заводу нещадно. Все було, починаючи з 82-го калібру і закінчуючи тисячними. Тисяча кілограм авіабомб. А це куди вони таке сканували? Такі вони кидали постійно по Азовсталі, бункерам, по всьому. Постійно, це вже останні дні, вони постійно кидали такими бомбами. Лікарі доклали максимум зусиль, щоб покращити стан здоров'я військових, адже медичної допомоги від рашистів як такої не було. Полоненим просто не давали померти. Мені здається, не надавали їм належну допомогу, тому що і пов'язки були брудні, і рани були нагноєні, і хлопці були дуже виснажені, худі, такі навіть кахектичні. Тому, як на мене, допомога була неадекватна. Їм потрібна зараз реабілітація, деяким продовжувати перев'язки, і оперативні втручання вже будуть виконуватись в плановому порядку на наступному етапі. Полонених тримали у колонії в Оленівці Донецької області, що спеціально законсервовано для українських військових. В одному бараці жили кілька сотень людей. О 6-й ранку у нас був підйом. Ми слухали гімн Росії кожного ранку о 6-й. Потім о 8-й годині було шикування перерахунок. Після цього ми ходили на прийом їжі. В обід прийом, десь після 2-ї, і ввечері так само вечірнє шикування для перерахунку, і теж вечеря. Кожного ранку і кожного вечора ми молилися за вихід з полону, щоб нас вивели скорішого повернення. І так двічі на день, кожного дня. Попереду ще багато роботи для повернення інших українських полонених.